Чергова мирна акція «Поверніть героїв з полону» на підтримку військовополонених відбулась у Хмельницькому. Вона 95-та за ліком, розповіла Суспільному її координаторка Леся Стебло. Вона нагадала, в межах останнього обміну 31 травня повернувся з російського полону військовий з Кам'янець-Подільського району. Ми виходимо сюди для того, щоб суспільство пам'ятало, якою ціною живе. Складно, тому що з кожним разом тих людей, які приходять на цей майданчик, стає все більше і більше, тому що, крім того, що на цьому майданчику за моєю спиною стоять родини військовополонених, значна частина – це родини безвісті зниклих. І для них це величезна надія і сподівання, що їхні рідні живі. Близько 50 людей цього разу доєдналися до заходу. Одна з учасниць, Вікторія, раніше приходила, щоб підтримати родини військовополонених. Останні 5 місяців і сама чекає чоловіка з полону. Офіційно російська сторона тільки от недавно повідомила, що він знаходиться в полоні. Раніше ніякої відомості не було. Тільки маємо одне відео з побратимом. Вони виклали соціальну мережу. Ну, неприємне відео, бо там було знущання, насміювання з них. І більше ніякої інформації ми не маємо. Нічого ніхто не повідомляє, написали листа. Але чи він його отримає, чи будемо мати ми відповіді, ми також не знаємо.